четверга. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. В акваторії Дністровського лиману вже другий день яхтсмени змагаються за титул чемпіона України. Якою буде подальша доля Шабівського сміттєзвалища? Чи можуть акерманці зробити місто чистішим власноруч? Про те, які відпрацювання проводились у Лощинівці Ізмаїльського району, розкажуть наші кореспонденти. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь. Юнаки та дівчата віком від 9 до 18 років. В акваторії Дністровського лиману вони змагаються за титул чемпіона України. Як пройшов другий день парусної регати і що завадило учасникам вийти на воду вчасно, вам розкаже Тетяна Карпенко. Второй день Дністровский лиман пестрит белыми парусами. Юноши и девушки соревнуются за титул чемпиона Украины. Такое событие Белгород-Днестровский не видел давно, а приурочена регата 25-летию независимости нашей страны. Они молоды, полны сил и энергии. Их объединяет любовь к парусному спорту. Тщательно подготавливают яхты, завязывают последние узлы. Впереди их ждет водная гладь. Богдана на соревнования приехала из Одессы. К этому дню она шла более 5 лет. Во-первых, этот спорт требует там, терпения, выносливости. В общем. Почему ты выбрала именно этот спорт? Ну, потому что папа им занимается, и мне он когда папа показал мне ее, мне он понравился. Я люблю море и люблю экстрим. За титул чемпиона Украины соревнуются юноши и девушки в возрасте от 9 до 18 лет. У всех неудержимое желание победить. Давид из Рени признался, что хочет быть в тройке первых. На меньшее мальчик не согласен. Такие же мечты и у Олега. Я хожу уже год почти, и вот брат говорил, это есть парусный спорт у нас, они, и мы пошли и узнали этот парусный спорт, там яхты и все такое. И было красиво так. И ходили все там, пришли очень много было людей, почти 30 человек. И тебе понравилось, да, тебе это впечатлило. А ты приехал на соревнования, готов ли ты бороться и насколько? Ну да, готов. Ну, попробовать надо выиграть сначала, чтобы что-то сказать. Я им занимаюсь 3 года, а на этом классе лазер 4-7, 2 месяца. Почему ты выбрал именно этот? У меня первый пошел просто брат, потом я увидела, что мне это тоже понравилось, и я тоже пришел сюда. Это что? Да. Есть какие-то награды, достижения уже? Да. Я принимал в многих соревнованиях. 8 сентября погода преподнесла сюрприз. Лиман встретил ребят штилем. Пришлось немного перенести время начала соревнований. Как рассказал Вячеслав Сметанко, окончательные итоги будут известны уже 10 сентября. Но уже сейчас видно участников регаты, которые показывают достойные результаты. Вот сегодня у нас еле-еле дышит наш лиман. Мы ждем, чтобы ветер немножко усилился. Вот здесь вот есть специальные флаги, которые могут подвинуть старт, отменить, отложить и так далее. Значит, сейчас принято решение, мы немножечко старт переносим где-то на час от запланированного времени. На сегодняшний день было запланировано на 12 часов дня старт первой гонки, но мы его смещаем. Мы хотим, чтобы были полноценные хорошие соревнования. На сегодняшний день у нас все целы, все живы, здоровы. У всех нормальное настроение, но и сменам нужен ветер. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукянчук, Бессарабия ТВ. Ми вже не раз говорили про Шабівське сміттєзвалище, а точніше про те, як воно негативно впливає на життя та здоров'я місцевого населення. У районі та сільській раді обговорюють питання щодо його рекультивації. Наша знімальна група виїхала на місце разом з головою районної громадської ради. Що там вдалося побачити, ми розкажемо у наступному сюжеті.
Це не кадри з кінофільму жахів, це реалії життя. Саме так виглядає сміттєзвалище у селі Шабо Білгород-Дністровського району. Ця епопея триває вже понад 10 років. Літають поліетиленові пакети, які іноді вітром заносить в село. Менше ніж за 300 метрів розташовані житлові будинки, а люди вимушені дихати сморідом. Особливо, коли свалка починає горіти, тут смрад невиносимий, тому що пластик, коли горить, вже розумієте, скільки канцерогена і скільки всього виділяється. При этом. На сегодняшний день очень остро стал вопрос о закрытии Шабовской свалки. Люди не могут терпеть уже. Тему закриття Шабівського сміттєзвалища підіймають майже на кожному засіданні сесії райради, а віз і нині там. Та як розказує Олександр Яровий, днями відбулась нарада, під час якої саме вирішували це глобальне питання, яке хвилює не лише населення, але й владу. Закриття свалки – це полбіди. Цю землю потрібно очистити, це все потрібно покрити. Это все нужно рекультивировать, покрыть плодородным слоем, подстилочный материал, желательно из глины, и чернозем сверху, для того, чтобы земля была плодородной и могло на ней что-то расти. Крім цього, перед владою виникло ще одне питання. В які строки необхідно рекультивувати звалище? Адже народна тропа зберігається довго і немає гарантії, що самі шабівці не будуть носити сміття у звичне місце. Посадовці розглядали дві версії – закривати у цьому році чи перенести на наступний, розказує Олександр Яровий. Так як ліквідовувати звалище побутових відходів необхідно у два етапи. Перший етап – накрити ось цю всю територію підстилочним слоєм і плодородним. Рядом, ближе до железної дороги, викапується котлован для того, щоб це все засипати. Свалка – це на сьогоднішній день тут... Примерно 2,5 гектара земли. Жизнь свалки продлевается еще на один год ориентировочно. Почему? Вот та часть котлована, которая будет выкопана, Шабовский сельский совет и Затока заполняют ту часть и автоматически выделяются деньги. Я так понимаю, затоковскими депутатами. Почему? Потому что мы им даем возможность еще год поработать. Для закриття Шабівського сміттєзвалища необхідне фінансування, яке бюджет сільської ради самостійно не осилить. То, що ви зараз бачите, на це виділяються гроші. Районна рада після президії вчорашньої виділяє 50 тисяч на рекультивацію. Шабовський сільський совет 8 числа буде сесія. Депутаты, я уверен в том, что они проголосуют за выделение суммы в 200 тысяч. Теперь стоит вопрос за депутатами Затокского поселкового совета, которые, ну, словами секретаря, бывшего секретаря Бокия, они должны были выделить 300 тысяч. Почему? Потому что эта свалка, она обслуживала не только Шабовский сельский совет, но и Затокский поселковый совет. Те, що сміттєзвалище необхідно рекультивувати, очевидно. А от коли це станеться, у цьому році чи у наступному, вирішуватиме влада. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. Колись тут мріяли побудувати РАКС і проводжати молодят у подружнє життя щирими посмішками. А тепер 25 років не можуть вижити без хатченків і повністю розвалити споруду. Про недобудований Акерманський палац одружень дивіться в наступному сюжеті. Ось ця будівля, що знаходиться на вулиці Перемоги, перетворилася на справжній смітник. А сморід звідти доноситься просто жахливий. Тут живуть люди, яким ця споруда замінила відкрите небо та прохолодну землю. Але мешканцям сусідніх домівок без хатчинки стоять вже поперек горла. Кажуть, цей притулок слід зрівняти з землею. І воно взагалі тут не треба, бо тут і ці бомжі. Вообще тут захламили полностью все. Я не знаю, вообще у нас сколько раз пробивали здесь бомжи наш подвал. Мы заделывали сколько раз. Это вообще беспредел полнейший. Его надо было бы вообще убрать. Толку никакого нету. Без відрази просто неможливо підійти до цієї будівлі. За словами Миколи Михайловича, вечорами до цього місця стікається вельми сумнівна публіка, яка, мабуть, точить ляси щодо свого денного проведення часу. Воно надоїдає, тому що тут бомжі сидять. П'янки постійно кожен вечір, наркомани, я не знаю, тут розсадник гадості всякої. Тут
я не знаю, що кому обращатися, що говорити, тому що весь дом ходив, я коли приходив, ми все знаємо, ми все рішаємо, в ітогі нічого так все, 25 років все так і стоїть колом. Так що, от, що йому сказати, що надоєло вже, або взорвати його, або розібрати. Ось Віра Савеліївна каже про страшні речі, які тягнуться, мабуть, вже не один рік. Ну, хоча б вони, щоб його або закрили, або убрали відсюди. Тому що, ви знаєте, діти, не дай Бог, а бомжи роблять просто наркомани, коляться от через вікно видно. А бомжи тут собі спять і що хочуть, і роблять. Не дуже гарна картина знаходиться позаду палацу одружень. Тут є смітник, який облюбувало чимало кішок та собак. Місцевим жителям в нічну пору виходити на вулицю просто страшно. Ну, таке тут взагалі місце не дуже приємне. Везде собаки, все розкидують мусор, дуже неприємно, на самом деле, навіть ходити, чесно говоря. Тонна собак постоянно, лаяння, ночью, утром. То есть, ну, как-то так стрімновато, чесно говоря. Я б вечером тут не хотіла б йти возле нього. Безхатченки приносять мешканцям лише проблеми, розпивають спиртні напої та вживають наркотики. Бродячі тварини теж не кращі сусіди. Отож, як кажуть жителі вулиці Перемога, цей безлад слід терміново ліквідувати. А місцеву владу просять звернути на це увагу і вирішити питання. Олена Малойван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Стражі кордону Білгород-Дністровського загону спіймали злочинця. У пункті пропуску Старокозаче ввечері 7 вересня прикордонники затримали громадянина Болгарії. На порушника спрацювала база даних Інтерполу. За грабіж його розшукували правоохоронні органи Франції. Про затриманого проінформували чергового Укрбюро Інтерполу у Києві. Прикордонники відділу Гребеники Котовського загону 7 вересня виявили рух автомобіля вздовж лінії кордону з боку України. А на території Молдови помітили групу невідомих осіб. До місця направили спеціальний наряд. Під час затримання автомобіля Toyota Land Cruiser водій не виконав вимоги щодо зупинки, вчинив небезпечний маневр та спробував об'їхати стражів кордону, створивши загрозу їх життю. Останнім довелось здійснити постріли вгору. Транспортний засіб затримали. В ході огляду автівки заборонених предметів та товарів не виявлено. Проте під час обстеження місцевості неподалік виявили трап завдовжки до 3 метрів, який порушники, можливо, використовували для подолання ровів та 2 ящики цигарок. Різноманітні надписи у білому місті на Дністрі можна зустріти повсюди. На житлових будинках, на зупинках, кіосках, парканах. Пишуть різне, при цьому не особливо замислюються над змістом творіння. Які хочеш різноманітні зображення можна побачити на білгород-дністровських спорудах. Це і надписи патріотичного характеру, і лайливі слова або зізнання у коханні, навіть є вітання з днем народження. Деяким акерманцям ці розмальовані графіті стіни не подобаються зовсім. Погано, треба, щоб стіни були чисті, і це загрізняє екологію нашу. Щоб їх повитирали, це не гарно. Негативно, звичайно, відносимося. Там написано мало чого приємного для дітей, особливо некорисна інформація, скажімо так. Не до вподоби розклеєні оголошеннями стіни та паркани ось цьому чоловіку, який шанує людську працю і вбачає жах та огиду в хуліганських витворах. Це сильно паршиво. Це неправильно. Ось це забори, люди красять, люди хочуть, щоб було краще. А ось ці наші, як їх називають, комерсанти чи свої реклами розвішують, все. Це куди це годиться? Раніше були, от я знаю, там стовби такі, от возле стадіону є стовп такий круглий, возле маленької церкви стовп круглий. І там все вийшли свої об'явлення, були ті самі. А так везде, де розмальовано, куди це годиться? Страх і ужас. Скажеться на це і Тетяна, котра не хотіла б, аби юні акерманці вчилися читати на прикладах нецензурних та лайливих слів. Ну, насчет таких записей не очень хорошо. Если красиво было бы что-то, то было бы, наверное, неплохо. А так как пишут не всегда порядочные слова, и наши дети это читают, то, конечно, желательно было бы без этих надписей, если бы дома наши были. Объявления, ну, тоже сильно много их и чересчур искрят наши дома объявлениями.
Ось Юлія також не в захваті від розклеєних оголошень, адже вони повинні знаходитись у відповідних місцях, а не абиде. Нужно как-то отвести, наверное, место для того, чтобы для этих объявлений какие-то щитки придумать, чтобы были какие-то, ну, чтобы стендики были, как раньше, вот, например, как возле церкви. Тогда, наверное, меньше будет вот этого беспредела. Є люди, котрі вважають, що юні акерманці, які залишають навкруги сліди своїх шедеврів, недостатньо виховані. Та, як висновок, кажуть наступне. Батьки повинні більше слідкувати за своїми дітьми та їхніми вчинками. Ти взагалі, от, де не глянеш, кого такі надписи. По-моєму, то время пройшло, но наші діти, видачі батьки їх не воспитують, чи в школі не воспитують, що вони рисуються, взрослі не пишуть, це ж діти. Ну, яка культура в нас? Це все залежить від культури, які діти, які батьки, як вони їх, будемо казати, виховують, так і пишуть це все на та, діти, які не виховані, так вони це все пишуть. Отож, розписані вандалами стіни не до вподоби багатьом мешканцям Білого міста на Дністрі. Вони бажають, щоб це беззаконня припинилося. А щодо оголошень, то городяни вважають, краще повернутися до практики існування спеціальних стендів, куди бажаючий міг би приклеїти їх на розгляд всім іншим. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ми неодноразово розказували про те, що Акерман просто потопає у смітті. Однак у наступному сюжеті мова піде про те, як боротись з брудом і чи згодні городяни самі змінювати своє життя на краще. Подробиці дивіться далі. Час від часу ми скаржимось на бруд навколо нас. Недоглянуті під'їзди, в парках купу сміття, а дитячі майданчики в занедбаному стані. Однак це не весь список проблем, які озвучують городяни. Сьогодні ми дізнались у акерманців, чи можуть люди самі впоратися з цими недоліками. Чи краще чекати, коли з'явиться квітка-семицвітка або чарівник і все приведе до ладу. Чисто не там, де убирають, чисто там, де не сорять. Так прислів'ям заговорив Леонід Опанасович. Однак деякі акерманці вважають, аби місто стало кращим, комунальникам варто добре виконувати свої обов'язки. Але є й такі люди, які з задоволенням взяли б участь у масовому прибиранні міста. Потрібно проводити суботники. І якось так треба, щоб ми знали за це, щоб була інформація, щоб де суботник. І так що, звісно, хто нам зробив це? Чистоту в нашому місті. Сім'ї? Да. І з сім'ями можна виходити, і з внучкою можна прийти. Вона залюбки би прибігла сюди, вона підмітає вдома. Акерманці вважають, що принаймні раз у сезон варто організовувати суботники. Тоді і люди між собою стали б дружнішими і, мабуть, менше забруднювали б парки та вулиці. Деякі мешканці самі наводять порядки у під'їздах, а декотрим – байдуже їх стан. Я знаю, наприклад, в місті у нас дома, от некоторые, на Побєді 19-й дом. Заходиш в під'їзд, прекрасні під'їзди, чисті під'їзди. Є інші під'їзди, що це страх і ужас. Кожен чоловік має слідити за тим домом, де він живе. Вот. Є такі під'їзди, заходиш, воно розбите, розкручене так, що взагалі. Сергій вважає, що організація масового прибирання міста – гарна ідея. Та чоловік каже, що це не буде ефективним. Суботники не допоможуть. Люди повинні мінятися. Самі по собі. Чисто там, де не сорять. Правильно? Так. Тим більше під'їзди – це там, де ми і живемо. Ніхто ж не буде царити, правильно, в своєму домі. Ну, а якщо такі люди їздять, то Бог їм суддя. Про те, що суботники варто організовувати, розказує і Євгенія. Та сама дівчина брати в ньому участь не збирається. Я думаю, що, мабуть, з однієї сторони можна, але з іншої сторони, то я б, мабуть, не змогла. Я живу одна з дитиною, мені теж нікому мусор винести. Я прошу там, допустимо, маму посидіти, щоб піти винести мусор. Ну, якщо б і убрали ще подальше від дворів оті, як вони називаються, екватори, і далеко приходиться ходити. Ну, а так, суботники можна було б, звісно, устроїти. У когось час, чому ні? Ось Олександра розказує, що починати треба з самого себе. Потім і місто буде чистим та доглянутим. В першу чергу, потрібно постійно слідити за тим, щоб самим не розбрасувати мусор. Не мусорити около своїх домів, завжди приводити територію возле свого дому в порядок. І хоча б раз в півгода можна було б робити такі суботники. Виходити всім разом, об'єднатися.
конечно, должен быть человек, который это все организует. Потому что если организовывать, то, конечно, люди будут соглашаться. Чистота залежить від кожної людини. Так вважає більшість городян. А от чи організують у місті найближчим часом суботник, та чи візьмуть у ньому участь акерманці – питання залишається відкритим. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. В Одесі викрили банду, члени якої скоїли низку тяжких злочинів. Подробиці розповідають самі поліціянти. Працівники головного управління Національної поліції Одеської області у ході здійснення оперативно-розшукових заходів під керівництвом прокуратури Одеської області затримали злочинну групу, які скоїли низку тяжких злочинів з використанням психотропної речовини азалептол. До складу груп входило 6 осіб, які діяли на території міста Одеси та Одеської області. Зловмисники підсипували у спиртні напої своїх жертв медичний засіб. Коли останні втрачали свідомість, зловмисники грабували їх. На рахунку у злочинців багато епізодів пограбувань, один з яких спричинив смерть потерпілого. На даний час всі учасники злочинної групи затримані та відносно них застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Свою діяльність група починала з місць весільних заведень, це дискотеки, ресторани, де під різними предлогами знайомилися з потенціальними потерпівшими, зав'язували з ними розмову, розпивали спиртні напитки, після чого в ході розмови потенциальному потерпевшему предлагалось уехать с указанных заведений либо на съемную квартиру, либо в отель. У выхода с дискотеки, с ресторана их уже ждал автомобиль, в котором присутствовал один из участников группы, выступал в роли водителя, куда увозил, в том числе потерпевших и фигурантов женского пола, увозил в арендованную квартиру либо отель. По пути следования в супермаркетах либо на заправочной станции приобреталось спиртные напитки. В зависимости от того, что употреблял потенциальный потерпевший, прибыв на место, в спиртные напитки фигурантами добавлялись азалептол, который употреблял потерпевший. При потере его сознания фигуранты грабили, забирали все возможные ценности, это золотые изделия, банковские карточки, мобильные телефоны. После чего на этом же автомобиле скрывались с места совершения преступления. Події, що відбулися в селі Лощинівка Ізмаїльського району, сколихнули всю Україну. З 1 вересня за розпорядженням тимчасово виконуючого обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Георгія Лорткіпанідзе проводилися відпрацювання на території Ізмаїльщини. Про її результати він розповів на брифінгу. Тему продовжать наші кореспонденти зі столиці Придунав'я. 7 сентября в Измаиле прошел брифинг временно исполняющего обязанности начальника главного управления нацполиции в Одесской области генерала полиции 3-го ранга Георгия Лорткипанидзе. На него пригласили журналистов местных печатных и интернет-изданий, а также съемочные группы местных телеканалов. Сотрудники полиции и бойцы спецбатальона в течение нескольких дней провели 46 обысков. Из них 37 непосредственно на территории Измаильского района. В результате обысков было изъято огнестрельное автоматическое оружие АК-74 с боеприпасами, взрывчатое вещество, предварительно РГД-5, наркотические средства, маковая соломка 31 кг, раствор опия 40 мл, марихуана 14 кг, кусты конопли 40 штук, ангидрит 150 мл, а также вещества предварительно наркотического содержания метадон и амфетамин. Было изъято более 50 вещественных доказательств ранее совершенных преступлений, а также был задержан 3 разыскаемых, 2 из них числится в районе Измаильского полиции и один в городе Киев, который в данный момент задержан. Как сообщил Георгий Лорткипанидзе, всего за этот период раскрыли немало преступлений. Среди них – кражи, грабежи, торговля наркотиками, незаконное хранение оружия. Всего раскрыто 38 преступлений, из них в Измаильском районе 29. Из них такие преступления, как и есть кражи, грабежи,
о незаконном хранении оружия, торговле наркотиков и так далее. По всем фактам проведено, где мы провели обыски, возбуждено уголовное производство. В данный момент все доказательства и автоматическое оружие и наркотическое вещество переданы на экспертизу. После заключения экспертизы будет сообщение о предъявлениям, у которых были изъяты вот эти доказательства. И после заключения досудебного расследования дело будет передано в суд для определения уголовного наказания. Георгий Лорд-Кипанидзе рассказал и о тех мерах, которые приняли правоохранители по фактам торговли наркотиками, изложенном в видеоролике, который в прошлом году был размещен в интернете. Тот видеоролик, который был размещен в интернет-сети, взят под мой контроль, ведется уголовное производство. Во время обыска были взяты медицинские шприцы, а также жидкость, которая по заключениям экспертизы является наркотическим средством опиум. И я думаю, что совместно с прокуратурой через 2 недели это дело будет завершено. Генерал полиции подтвердил тот факт, что одна из 3 женщин ромской национальности, которых люди увидели на 2-й день событий в Лощиновке, замечена на этом видеоролике. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Грамотність. У цього слова є чимало синонімів. Освіченість, знання, інформованість, обізнаність. Вже більше 50 років. 8 вересня весь світ відзначає День грамотності. Наталія Чеботар дізнавалась у акерманців, що ж означає це слово і наскільки важливо бути освіченим, щоб досягти успіху в сучасному світі. 8 сентября отмечают Международный день грамотности. Этот праздник не самый известный, однако его существование подтверждает, быть всесторонне развитым человеком в 21 веке просто необходимо. Сегодня мы спросим у акерманцев, насколько важно быть образованным для успешности в современном мире. Сегодня быть образованным престижно, ведь без этого не было бы инновационных технологий и очевидного прогресса человечества. Но каким же должен быть грамотный человек? Он должен книги читать. Книги читать, никакой компьютер, ничего. Книги – это грамотность. Считаете ли вы себя грамотным человеком? Пишу без ошибок. Скажем так. Читаю много, читаю здесь, читаю там. И вообще книги – это всю жизнь, я их любила, всю жизнь. Как влияет уровень образования на дальнейшие успехи в будущем, в работе, в дальнейшей учебе и так далее? Ну, сейчас в нашей стране это большая лотерейная, большая лотерея. Можно быть и отличником, и не преуспеть в жизни. А можно быть середняком и с большой хваткой жизненной. Вот это самое главное. Должен быть развитый, понимать все вопросы, политические и гражданские, знать законы, конечно. Пользоваться ими надо уметь, культурным быть, ну что еще, вежливым, ну и, ну что еще. И все делать хорошее людям, всем подряд. Лидия Григорьевна считает, что современные технологии – это, конечно, хорошо, но они могут и помешать всестороннему развитию, особенно у подрастающего поколения. Новомодные гаджеты мешают образованию. Я считаю, что безграмотные, они сидят в этих ящиках, кроме них им никакой вопрос не задашь. Книга – это все. Мы всю жизнь читали, я еще помню, стихи из 1-го класса, мне 82 года, я все помню. Они сейчас, лишь бы к празднику скорее выучить, и разбежались. Мне кажется, если они больше будут читать, пользоваться литературой и украинской, и молдавской, и российской, и классику читать больше, то, что мы читали в свое время, то они будут грамотные. Я не знаю, что они в интернете читают.
Грамотность – это умение читать и писать, отсутствие ошибок. В наши дни трудно представить человека, который не владел бы этими навыками. Но достаточно ли этого для успеха в жизни? Ну как, сегодня современный мир требует колоссальных знаний. Единственное, что хотелось бы посоветовать молодежи, чтобы они учились и самосовершенствовались, потому что сегодня без этого нельзя. Рынок труда у нас очень скромный. Люди нужны грамотные, нужны трудолюбивые, и поэтому как бы работать над собой надо всегда, самообразовываться. Прежде всего, окончание заведений учебных. Насколько сейчас образованная молодежь? Ну, я считаю, что довольно-таки образованная часть молодежи. Кто желает заниматься, кто уважает себя как человека, тот, я считаю, так сказать, что эта часть молодежи занимается образованием и самосовершенствованием. А насколько важно образование для успеха в будущем? Думаю, что очень важно. Хочется отметить, что не так-то просто обстоит дело с обучением. На сегодняшний день далеко не у всех украинцев есть доступ к получению достойного и престижного образования. И чтобы обрести желанную профессию, нужно все время самореализовываться, говорят акерманцы. Важно, очень. Образование всегда важно. И также среднее образование и специальное тоже важно. Потому что ты потом, когда вырастешь, если у тебя элементарно не будет никакого образования, ты себя даже человеком не почувствуешь. А так хотя бы какое-то образование, ты уже себя хоть какой-то личностью, но почувствуешь. По словам опрошенных нами горожан, чтобы стать успешным, нужно учиться и учиться. Постоянно развиваться и узнавать что-то новое. Следует отметить, что это своего рода искусство. И оно, как и многие другие его виды, имеет своих виртуозов, поклонников и профессионалов высокого класса. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Ось такі сюжети підготували сьогодні для вас мої колеги. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра. Як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. В студії для вас буде працювати Тетяна Карпенко. Усього вам найкращого та бережіть себе.